Основним напрямком удару дронів камікадзе була Одещина. За повідомленням очільника області Олега Кіпора, внаслідок падіння уламків збитих шахедів пошкоджено гуртожиток. Постраждало 11 осіб, з них троє – діти. Загалом різного ступеню пошкоджень дістало 11 будівель. Докладніше про наслідки чергової російської атаки у репортажі Андрія Анастасова. 32 безпілотники типу «Шахет-136» та «Шахет-131». Саме стільки дронів ворог спрямував минулої ночі по Одещині. Спочатку атакував саме Одесу. Сили ППО навідмінно відпрацювали по цілях, але уламки збитих безпілотників пошкодили близько 20 будівель, зокрема, ось цей гуртожиток. На жаль, збиті безпілотні літальні апарати несуть не менше загрози, тому що ворог навмисно спрямовує їх через житлові квартали, через промислові квартали, для того, щоб завдати максимальної шкоди цивільній інфраструктурі. Вибух зруйнував стіну будівлі, спалахнула пожежа, навколо повибивало вікна, двері, а найстрашніше – постраждали діти, які перебували у гуртожитку. Це 2 восьмирічні хлопчики та 12-річна дівчинка. У них закрита черепно-мозгова травма. Зараз вони у лікарні, стан вже ближче до задовільного, кажуть лікарі. В них немає, на щастя, ніяких таких важких поранень. Це більше як баротравма, тобто вибух був дуже близько, тому діти скаржились на дзвін в ухах, головний біль. Тобто, якщо от ми більше не знайдемо ніяких пошкоджень, вони будуть ближайшим часом виписані додому. Мати хлопчиків і досі не може оговтатись від шоку. Я дуже сильно злякалася, тому що від вибухової хвилі від цегли було дуже багато пилу. І я не могла знайти нікого, нічого не бачила, дихати неможливо було. Але коли всі вже були у зборі, і я побачила, що всі принаймні живі, це було найголовніше на той момент. Постраждали також 8 дорослих. Наразі з них лише одна людина залишається у лікарні. Мешканців гуртожитку, а таких з півсотні, тимчасово розмістили у спортзалі неподалік. Балансоутримувач будівлі зараз шукає прихисток для людей. Ми тепер залишилися без жилля, чисто на вулиці. Обіцяли, що нас кудись заселять, але це теж потрібен їм час, щоб знайти нам десь якийсь гуртожиток. Ще однією хвилею ударних дронів ворог атакував південь Одещини, а саме Ізмаїльський район. Там цілю рашистів була припортова інфраструктура. Туди спрямували 20 безпілотників, і всі вони також були знищені силами протиповітряної оборони. Втім, уламки, знову ж таки, пошкодили певні об'єкти. Безпілотники своїми уламками завдали шкоди припортовій інфраструктурі, пошкодивши декілька складських приміщень. На щастя, масштабної пожежі цього разу не сталося, і люди не постраждали нападу навіть. А ось щодо атаки, яка сталася на Одещині в ніч проти середи, то сьогодні медики повідомили, що співробітник комунальної установи, який постраждав в Одесі внаслідок того нападу, помер. В нього зупинилося серце. Андрій Настасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.